Знаменитому зайцеві плейбою виповнюється 50 років. Вінничани таку подію не обминули увагою, відсвяткували день народження легендарного чоловічого журналу вечіркою під девізом «Красота без ГМО». Коли місто мирно спало, в одному з нічних вінницьких клубів буяло життя. Там обрали міс плейбой, адже знаменитому кроликові виповнилось півстоліття. Гостей зустрічали усміхнені зайчики, щоправда, двоногі, але з вушками та хвостиками, точнісінько, як у самого символу видання. Пригощали вином, дарували останній випуск легендарного чоловічого журналу та невгамонно фотографувалися з усіма бажаючими. 19-річна зайчиха Олена розповідає, костюми шили власноруч під пильним оком організаторів, аби прототип був схожий на оригінал. В образі чувствуєтеся отлично. Мужчина обращає внимание? Конечно, конечно. Не пристают и внимание обращают. Оточуючі сприймають так позитивно, всі усміхаються, всі такі довольні. Сама я дуже люблю різні образи. Ну, мені дуже подобається, дуже багато позитивних емоцій. На звання міс плейбой претендувала 9 вінницьких дівчат. Вони змагалися під девізом «Красота без ГМО». Чи не є красуні генетично модифікованим продуктом, з'ясовувала компетентне журі. До його складу, зокрема, увійшли боксер В'ячеслав Узелков, художник Віктор Козюк, заступник головного редактора українського журналу «Плейбой» Денис Баранов та українська співачка Оксі. Я постояла с ними за кулисами, увидела, что все натурально. Меня радует, что в Виннице девушки еще остались натуральные, потому что их все меньше, к сожалению. Вот, они все молоды, красивые. И в первую очередь я смотрю на ухоженность все-таки тела, потому что молодость и красота – это хорошо, но за ней нужно следить и ухаживать. Перед журі та публікою дівчата з'являлись в різних образах. Оплесками та вигуками підтримували ту, яка більше сподобалась. Міс Плейбой стала 20-річна Наталя Очеретна. Вообще никто не знал, кто победит. Мы настолько все за друг друга болели, всем говорили удачи, что до последнего момента никто даже не догадывался о том, кто может победить. Хто стане переможницею, до останнього моменту не знали і самі судді. І хоча зізнаються, що суддійство було чесним та об'єктивним, їхні погляди на красу без ГМО розділилися. Більшістю голосів обрали Наталю Очеретну, а заступник головного редактора українського плейбою Денис Баранов пригледів іншу – Ярославу, дівчину під номером 9, тож зробив їй цікаву пропозицію. На самом деле, ну, как бы, решение жюри, оно коллективное. Вот. Сидел, в частности, Слава Узелков, с которым очень тяжело спорить. Вот. Там другие представители. И в этом случае просто жюри решило так. Вот. А у меня, как у представителя журнала «Плейбой», собственно, у журнала, ну, есть еще свои виды, поэтому мы не прекращаем снимать красивых девушек, поэтому на будущее мы как бы зарезервировали номер 9 и весной 2011 года. В якості дарунка за свою красу без ГМО Наталя Очеретна отримала путівку на відпочинок до Європи та головний приз, заради якого вона і прийшла на конкурс – фотосесію у популярному в усьому світі еротично-розважальному чоловічому журналі. Наталя каже, тепер впритул займеться модельним бізнесом, втім рідне місто залишить. Перемоги на вінницькому рівні їй замало, перспектива вийти на світовий вабить більше. Ви знаєте, не думаю, що повернусь. Подарунки за участь у конкурсі отримали всі дівчата. Серед сюрпризів – романтичний вечір на двох та катання на лімузині. Тепер своїх міс-плейбой вже мають Київ, Житомир та Вінниця. На черзі – Дніпропетровськ.